Вітаю, друзі, слава Україні! Готуємось до семінару. Цей саджанець сорту Макдональдс, п'ятирічний. У 2019 році висаджувався літом з контейнера. Прийшлось зробити таку от клітку, для того, щоб горіх впав, і показати всім присутнім, хто буде на семінарі, яка кількість горіху може бути на одному п'ятирічному саджанці. Якщо б цього не зробили, то б весь горіх рознесли б миші знизу. А так він впаде на сітку, потім цю сітку, клітку розберемо і цей весь горіх зважимо. Він вже буде практично сухий, тому що він вже почав падати. Дивіться, скільки вже горіха тут є під низом. Тут на гілках його просто море. Ще ми робимо кубатуру. Тут приблизно саджанець займає 6 кубів об'єму. Якщо перевести це все на шпалеру, то це такий об'єм має займати 2 дорослих саджанця, коли висота плодової стіни буде 3 метри, ширина 1,5 метри, то це якраз 2 саджанці займе таку кубатуру. От, цікаво буде 9 жовтня зважити, зібрати весь цей горіх і зрозуміти, яку урожайність може мати шпалера. На цьому все. Разом до перемоги!